Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як включитись в роботу після святкових днів. В гостях нашої студії – психологиня Анна Протасова. Вітаю вас. Вітаю. Пані Анно, ну не секрет, що важко включитись дійсно в роботу після святкових днів. Усіх такий настрій – тут свято, тут уже робота, тут важко з цим справлятись. Яким же чином святкові новорічні дні можуть впливати на сам емоційний стан людини і продуктивність її в подальшому? Перед святами ми зазвичай переживаємо підйом емоційний. Ми багато плануємо, ми думаємо про завершення року, ми обираємо подарунки, ми плануємо, що ми, як ми хочемо змінити своє життя наступного року. І це викликає, звісно, такий підйом емоційний, енергетичний. І після підйому так працює наша психіка, циклічно у нас є завжди спад. І важливо це розуміти про себе і планувати, щоб у вас була можливість кілька днів ще собі виділити на цей спад енергії, пробути в цьому стані. Так, ми зараз тим паче, що всі втомлені, тим паче, що багато є напруження. Так. І це теж впливає і на нашу продуктивність, і на наше ставлення до свят, і на наше відчуття після свят. Тому що зараз іноді буває, що ми радіємо, ну ніби в кредит. І так немає ресурсів у психіки, а ми ще й великою такою радістю, якимись позитивними сильними емоціями, ще і більше беремо ці енергії. Так, це нас насичує, це нас підтримує, але на це потрібні сили. І ми маємо розуміти, що після того, як ми пережили якийсь підйом, має бути час для того, щоб побути в стані спаду, і це нормально. Тобто краще собі лишити кілька днів запасу, так, щоб побути саме сам на собою і зрозуміти, що ось скоро вже вихід на роботу, я маю якось налаштуватись на це. Так. А як же підготувати себе психологічно до цього? Можливо, які є прийоми, поради, як людині, яка переживає, не може налаштуватись або переключитися з цього такого святкового колапсу на цей стан? Як я вже сказала, найперше, найголовніше – це виділити собі на це час. Бажано, щоб у вас не було такого, що ви святкуєте, і одразу виходити на роботу. Якщо є така можливість, це має бути хоча б один день, коли ви уже виключаєтесь, ви підводите підсумки, так, я там класно провів або провела ці святкові дні, ось ці були приємні для мене моменти, і тепер я виходжу на роботу. Можна приділити, наприклад, кілька годин плануванню, що я хочу зробити за цей тиждень постсвятковий, або, можливо, як я хочу взагалі цей рік провести стосовно роботи, кар'єри і так далі. Тобто ось це планування, воно нас трохи так повертає. Коли ми вже переключаємося, це ніби такий перехідний етап, ми вже завершили тут, завершили святкування, і тепер плануємо, як це буде в робочому моменті, тому ось ці кілька годин вони можуть дати ось таке переналаштування. Ну і бажано, щоб уже перед виходом на роботу, там один день він був більш спокійний. Тобто проведіть його вдома, проведіть його в такій підготовці, налаштуванні, але не в якихось яскравих подіях, щоб потім не було ось цього контрасту. Знаєте, коли тут все весело, тут святкування, і потім робота, на якій ми, звісно, не переживаємо так багато приємних емоцій, там треба себе трошки так стримувати десь треба більше раціонально мислити. І це створює контраст, тому нам важливо ось цей так трохи змазати цей контраст, щоб воно не було таке яскраве. Можливо, вже зараз варто дістати якісь свої блокноти, нотатки, зробити план на день, на тиждень там робочий. Можливо, підключити якось колег і порадитись, як саме будуть проводити цей тиждень. Ну і звісно, бажано, щоб цей перший робочий тиждень він не був супернасиченим. Тобто не варто на нього планувати якісь там, не знаю, великі релізи продукту або якісь суперамбітні плани. Тобто краще, щоб він був присвячений підведенню підсумків і плануванню подальшої роботи. Тоді буде легше включитися. Дякую. А чи існують способи адаптації до роботи після довгої такої перерви, щоб збільшити свою продуктивність, покращити, можливо, настрій саме на процес роботи? Ну, перше і найголовніше – це психологічне ваше налаштування. Якщо ви собі не дозволяєте бути непродуктивними, якщо ви від себе вимагаєте завжди 110%, скоріше за все, вам буде складніше. Тому трохи так знижуємо на цей час перфекціонізм, дозволяємо собі трохи часу на розкачку. Це дуже важливо, насправді це дуже впливає. Як я вже сказала, можна приділити більше часу плануванню і підведенню підсумків на противагу якимось новим
наполеонівським планом, на якимось великим процесом, який ви будете робити. І важливо, щоб ви в цей момент турбувалися про себе. Тобто, часто чому ще є отакий перепад? Так? Тому що на свята ми собі дозволяємо виспатися добре, ми там їмо всілякі смачненькі, у нас багато якихось приємних вражень, а потім ми ніби виходимо на роботу і все, і цього всього немає. Тому дуже важливо для себе також проаналізувати, а що такого у мене є в святкові дні, чого у мене, можливо, немає в робочому середовищі, що я можу привнести. Можливо, мені там варто змінити трохи свій графік сну, я тоді буду краще висипатися і буду краще почуватися на роботі. Або я там на роботі, у мене настільки жорстке завантаження, що я не встигаю поїсти. І тоді важливо потурбуватися про ці потреби. Це насправді 80% із цих неприємних переживань уже нівелює. Так. Ну, дійсно, вихід на роботу може для когось це викликати певний стрес. Угу. І які ж прийоми психологічної регуляції можна застосовувати, щоб уникнути цього стресу та негативних емоцій під час першого тижня на роботі після свят? Найпростіший психологічний прийом – це коли ми відслідковуємо, що з нами відбувається. Тобто просто помічаємо, о, я зараз відчуваю таке напруження. А у мене напруження, наприклад, в спині. Да? Я прям відчуваю, що в мене напружена спина. І тоді, що я можу зробити для своєї спини, щоб мені було комфортніше? Або я відчуваю напруження, стрес, і в мене перехоплює дихання. І тоді я можу зробити вдих носом, видих через напіввідкритий рот, зробити так ще 2-3 рази і переключитися з того, що у мене багато думок, багато якогось переживання, багато енергії тут, ми переключаємося в тіло і трохи дозволяємо собі те, що називається заземлитися, так, відчути під собою опору, відчути своє тіло, відчути своє дихання і уже з цим відчуттям іти далі в роботу. Це дуже просто, я розумію, що всі психологи дають такі рекомендації, але це працює, ми тому їх і даємо, тому що вони супер робочі. Так? І так. От це саме заземлення, воно допомагає нам вимкнутися зі стану цього стресу. І знову ж таки розуміти, що, ось, ну, таке, це вже на рівні раціонального, так розуміти, що ми не одразу включаємося і нам потрібен час. Ну і таке питання чесне до себе, що якщо після свят вихід на роботу в мене викликає настільки сильні неприємні емоції, про що це? Про що це? Як це про моє ставлення так. до того, що я роблю, до мого графіку, до, можливо, до колективу, в якому я працюю? Ну, або до керівництва. Або до керівництва. Ну, тому що наші емоції, вони виникають як реакція на щось. Вони нам про щось сигналізують. Так. Ми можемо або ігнорувати і намагатися себе загнати в якісь рамки, або прислухатись, про що мені сигналізують ці емоції. Можливо, мені варто щось зараз змінити. І початок року – це дуже класний час, коли ми такі натхненні щось змінювати. Пані Анно, якщо от є така існує втома, от що день від дня існує втома, ти вийшов на роботу після святкових днів, і ти розумієш, що цей колапс все одно в голові не вкладається, і ти не можеш з цим впоратися. Що з цим робити? Якщо ви постійно відчуваєте втому, тобто ви виспалися чи не виспалися, неважливо, скільки ви працювали годин, неважливо, значить, можуть бути уже певні такі проблеми фізичні. Тому, якщо ця втома є хронічною, нічого не допомагає, і навіть відпочинок на свята не допоміг, значить, варто звернутися до свого сімейного лікаря, пройти обстеження на предмет фізичного здоров'я. Можливо, є дефіцити вітамінів, наприклад, дефіцит вітаміну Д дуже часто проявляється так, саме як, а зараз зима, так. Саме як от відчуття хронічної втоми, або проблеми зі щитоподібною залозою теж можуть бути. Тобто тут важливо виключити фактор фізичний, а потім можна звернутися до лікаря-психіатра, виключити фактор, якщо, наприклад, у людини є депресія, то в неї буде ось це відчуття хронічної втоми. Тоді нам потрібно виключити цей фактор. І якщо уже там все окей, можливо є або вигорання, професійне вигорання, емоційне вигорання в особистому житті. Можливо, є інші фактори, які виснажують, тобто те, на що ми постійно витрачаємо енергію. І з цим уже можна прийти до психолога, сказати, що ну, я все перевірив, чи я все перевірила, все окей, фізично, все нормально, але все одно відчуваю, тоді ми будемо працювати над ресурсами, тобто що зараз мені дає цю енергію, скільки я беру цієї енергії, чи взагалі не беру. Тоді ми працюємо над тим, щоб було більше ресурсів. Або якщо це вигорання, то ми працюємо над відновленням цього ресурсу і над тим, щоб в подальшому уже не заходити в цей стан. А чи може людина самостійно впоратися з визначенням саме цих тригерних моментів, що саме її так втомлює і чому в неї такий стан без допомоги лікаря?
Може, в принципі, ну якщо це не фізична причина, скажімо так, то тоді може, а просто з допомогою трохи легше це зробити, тому що ми не завжди можемо собі зізнатися, так що, ну так, дійсно, мені, я дуже люблю свою роботу, наприклад, але вона мене виснажує. І це важко визнати перед собою. І коли поряд є людина, яка каже, ну так, і так буває, і це нормально, що ти це відчуваєш, давай спробуємо знайти спосіб, як тобі буде комфортніше, це просто легше. Якщо у вас є, наприклад, друг, з яким ви про це можете поговорити, чудово, класно, партнер, родич, хтось, кому ви довіряєте, і хто може вас в цьому просто підтримати і не засуджувати, не казати вам, ну як ти можеш, тебе чудова робота, вона така супероплачувана. Питання ж не в цьому, так. Питання в тому, що я допомогти. Щось відчуваю, і мені потрібна в цьому допомога. Тому так, звісно, можна це робити самостійно, і можна це робити в компанії когось близького або в компанії психолога. Дякую. Повертаючись до процесу роботи, от від вас хочеться почути кілька порад як психологині, що потрібно для підвищення мотивації і збереження енергії під час робочого настрою? Важливо, щоб у вас був баланс між роботою і особистим життям. Умовно, так, у нас є три важливих сфери. Це наша сфера стосунків, сфера здоров'я і сфера саморозвитку. Бажано, щоб вони були плюс-мінус в балансі. Якщо ви дуже зміщаєтесь, наприклад, в сферу саморозвитку, а робота дуже часто про це, то тоді ми можемо втрачати інші сфери, і це визначає так. Нашу мотивацію. Це її знижує просто, тому що ми не відчуваємо стільки сил в собі працювати. Тому дуже важливо. І це, до речі, профілактика вигорання. Не супер включатися в роботу, давати собі можливість жити ще іншими сферами життя. А другий момент – це наша підтримка себе фізично. Так? Тобто ми маємо все ж таки висипатися, ми маємо харчуватися здорово, достатньо для себе, пити воду і так далі. Це те, що дуже важливо. Звісно, на нашу мотивацію впливають і умови роботи. Якщо нам комфортно, якщо нас влаштовує платня, якщо нас влаштовує колектив, це все теж буде впливати на мотивацію. І ми маємо розуміти, що якщо мені щось не подобається, про що це? Це питання, яке дуже важливо собі задавати. Чому я відчуваю саме те, що відчуваю? Про що мені сигналізує ця інформація? Тобто працювати над балансом різних сфер життя, щоб вони не перетягували одне одне. І якщо робота раптом виходить прямо в центр життя, ми маємо відрегульовувати це і розуміти, що це тимчасовий має бути процес. Тому що спочатку я, потім мої близькі, а потім уже йде робота і інші фактори. Так, ми маємо розуміти, що тимчасово так це ок, якщо це постійно, це веде до вигорання. Це такий метод. Як самооцінки. Ну і, звісно, важливо, щоб у вас були якісь ще, якась фізична активність, тому що коли у нас стрес, а на роботі дуже часто у нас стрес, єдиний спосіб, яким наше тіло може впоратися з цим, це фізична активність. Якщо ми фізично пасивні, ми нічого не робимо, наше тіло думає, що ми постійно в небезпеці і не можемо від неї врятуватися. Тому це дуже важливо, щоб хоча б там кілька разів на тиждень у вас було або якесь тренування, або ви там просто потанцювали, або якось активно відволіклися. Так. І це дуже потрібно для того, щоб просто на тілесному рівні себе відрегулювати. Пані Анно, порадьте, як правильно зберігати оцей здоровий баланс між робочими обов'язками і особистим життям? Можливо, в відсотковому відношенні. Скільки це має бути, аби не занадто нездорово це було потім? Тут дуже індивідуально. Насправді є люди, яким окей, баланс там 8 годин робочого дня і решта відводиться на особисте життя. Комусь комфортніше, там менша кількість годин, комусь окей, 10 годин. Але в цілому приблизно, от рахуйте, 30%, не більше воно має займати. Тобто, особисте чи робоче? Робоче. Ага. Робоче, дивіться, є особисте моє особисте, так. І є особисте, де я включаюся в стосунки з іншими людьми. Так? Тобто приблизно там 30 робота, 30 те, що для мене важливо, і 30 те, що важливо для інших людей, для суспільства, там ми включаємося в якісь більш загальні процеси. Приблизно ось такий розподіл, але знову ж таки, це супер індивідуально. Має бути в першу чергу комфортно вам. І у вас має бути відчуття, що не ситуація вас контролює. Тобто у мене робота, я нічого не можу вдіяти з цим. А що я обираю, скільки я роблю. Я зараз обираю, що моя робота займає більше часу в моєму житті. У мене такий період, я приділяю час кар'єрі. Але цей період визначений, я знаю, скільки він буде тривати. І я все одно навіть в цей період пам'ятаю, що є якісь важливі мої потреби, є важливі для мене люди, і про це теж треба турбуватись.
Дякую вам за такі поради. Та ж сама ситуація от зі стресом, з періодом адаптації, виходом на роботу трапляється під час відпусток або під час вихідних в неділю. Так, буває, людина весь час в неділю думає, господи, завтра вже понеділок, мені треба на роботу, і не може нормально розслабитись. Що з цим, які поради дасте? Угу. Перше, чому можу перетягувати ось це вихідні особливо? По-перше, це саме таке мислення в категоріях не тут і зараз, а перехід на майбутнє. І нам важливо себе повертати. Окей, так, я зараз думаю про те, що буде в понеділок на роботі. А що зараз навколо мене відбувається? О, я вдома. А що я бачу навколо себе? А що я зараз роблю? А що зі мною зараз відбувається? Тобто це такий навичка, така повернення себе так. В тут і зараз. Це те, що може допомогти. Що ще може перетягувати? Коли на роботі є якісь або незавершені задачі, або задачі, про які я думаю, переживаєш і хвилюєшся. Так. Тоді, якщо це на якісь незавершені задачі, бажано, щоб ви перед вихідними їх хоча б до якоїсь точки завершили, от ви зробили там, не знаю, половину, наприклад, цієї задачі, так? І ви прямо можете собі в голос проговорити, я повернуся до цієї задачі в понеділок зранку, так? Вона зроблена до якоїсь межі, так? Певне відчуття завершеності має бути. Або, якщо ви переживаєте про ті задачі, які будуть у майбутньому, приділіть увагу в п'ятницю, після роботи або вже в завершенні робочого дня, плануванню на понеділок, щоб вам не треба було займатися цим у вихідні. Так, ви вже запланували, і раптом у вас вихідний, виникають ідеї, ой, а що ж я буду робити в понеділок на роботі? Ви собі кажете, стоп, у мене в блокноті вже записаний план, я знаю, що я буду ось це і ось це робити, зараз у мене є більш важливі справи, я їду до своїх батьків у гості. Так. От так, розкласти все по полицям і емоції відкинути в бік. Повернутися навколо і зрозуміти, що навколо тебе. Так. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як включитись в роботу після святкових днів. В гостях нашої студії була психологиня Анна Протасова. Бажаємо всім легкого повернення до робочого процесу. З вами була Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.